3, 2, 1. Нормально? Це було краще. Це було краще. Це було набагато краще. Тільки емоції ще. Особливо в другій частині. Ти розкрився після другої частини. А тепер тобі треба зробити це і в першій, і в другій частині. Добре? Тобто ти співаєш. Все. Ти співаєш, я не всіх чув.